діяльністю повноваженого вона не замінює існуючі механізми захисту прав людини. Повноважений припиняє розгляд звернень, якщо людина звернулася до суду. На регіональному рівні ми сконцентрували свою увагу на умовах проживання внутрішньо переміщених осіб в місцях тимчасового проживання. Ми звертаємо увагу в першу чергу на безпекові умови. Існувала практика навіть відмов в доступі до публічної інформації. Пане Михайле, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Власне, сьогодні говоримо про представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Запорізькій області. І саме як представництво, воно почало діяти у 2023 році, вже під час повномасштабної війни, якщо не помиляюся, так? Чим була зумовлена ось така необхідність? В першу чергу виникла гостра необхідність реагувати на нові виклики і впроваджувати оновлені механізми захисту прав людини, одним з яких є створення регіональних представництв в кожній області. Це не є новим інститутом. Раніше він був побудований за кластерною системою, але поряд з цим Уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем було прийнято рішення про необхідність розбудови регіональних представництв в кожній області, підсилення цієї складової нашої інституції. І відповідно на сьогодні ми вже констатуємо, що майже в кожній області діє представник уповноваженого з визначеним законодавством, функціями та мандатом. В принципі, необхідність пов'язана з наближенням Офісу омбудсмена до кожної громади, до кожної області, спрощення шляхів звернення, спрощення та підсилення моніторингової складової нашої роботи. Адже саме представник в області відповідає і володіє повністю інформацією щодо проблемних питань, які є в області, саме з дотримання прав людини, реагує, забезпечує поновлення, оперативне поновлення прав на регіональному рівні, або надає пропозиції для вирішення можливих проблемних питань, або запобігання виникнення порушення прав людини вже на національному рівні. А яким чином люди можуть звертатися до представництва і, власне, з якими питаннями? Уповноваженим запроваджено 9 стрижневих, ключових саме напрямків роботи. Це захист прав постраждалих від збройної агресії, це захист прав військовослужбовців, всіх людей в секторі безпеки та оборони, які працюють на сьогоднішній день. Крім того, це право забезпечення права на справедливе правосуддя, захист прав дітей, це право забезпечення права на інформацію. Беззаперечно, це весь спектр соціальних та економічних прав, які є на сьогоднішній день. І, мабуть, що не востаннє, надважливий напрямок роботи – це міжнародне співробітництво. А якщо, наприклад, звертається по допомогу будь-яка категорія з громадян, вони можуть її отримати на безоплатній основі, чи за це треба сплачувати кошти? Абсолютно безоплатно. Звернення до уповноваженого, воно не передбачає сплати будь-яких адміністративних платежів чи зборів. На яку допомогу можуть розраховувати? Це консультації, це психологічна, юридична, наприклад, соціальна допомога. Основний напрямок, основне ключове саме, мабуть, що спрямування нашої діяльності – це юридична правова допомога, яка є. Але поряд з цим ми роз'яснюємо людині зміст порушеного права, якщо навіть людина підіймає якесь питання, вона до нас звертається, але з цього важко доволі, інколи важко встановити, що саме відбулося, що саме в людини трапилося. І ми ставимо на меті саме встановити зміст порушеного права, допомогти скоординувати, як людині ефективно вирішити те чи інше питання, допомогти скласти звернення до уповноваженого, так само ми можемо. І це є одним з наших, мабуть, що головних завдань і функцій регіонального представництва, коли людина саме зверне це до нас. І поряд з цим ми не так само людині надаємо роз'яснення щодо необхідності звернення до інших органів та інстанцій. Діяльність уповноваженого вона не замінює існуючі механізми захисту прав людини. Тому якщо питання, вирішення питання, з яким людина звернулася, лежить в площині кримінального законодавства, ми так само людині надамо консультативну допомогу. Так само ми працюємо з благодійними організаціями, з гуманітарними організаціями, благодійними фондами також. І у разі, якщо питання людини можливо вирішити саме в такий спосіб, чи воно пов'язане, ми так само людину можемо перенаправити, чи скоординувати, допомогти, надати роз'яснення, що їй робити в конкретній ситуації.
А якщо, наприклад, будь-хто звертається до вас по допомогу, це означає, що такій людині не треба звертатися, наприклад, до поліції, до інших правоохоронних органів, до суду? Я маю на увазі, що ось такого звернення лише до вас достатньо, чи це має бути паралельно, наприклад? В залежності від конкретних обставин, кожне звернення є індивідуальним. На практиці бувають випадки, коли люди звертаються тільки до нас і не зверталися ще нікуди. Але поряд з цим діяльність уповноваженого, вона не відміняє і не тягне перегляду функцій компетенції інших органів. І, як передбачено законодавством, уповноважений припиняє розгляд звернень, якщо людина звернулася до суду. Є багато звернень, коли люди на етапі до звернення до суду бажають звернутися до уповноваженого, бажають поновити своє право в спосіб саме звернення до уповноваженого. І якщо вже виникає ситуація необхідності звернення до суду, то так само ми таку інформаційну консультативну підтримку готові надати. І людина отримає звернення, де буде визначено найбільш оперативний, найбільш правильний шлях поновлення її права. Або це буде в судовий спосіб, або це буде в звернення до правоохоронних органів безпосередньо. Але, знову таки, на практиці ми бачимо, що є випадки, коли ми доволі ефективно поновлюємо право людини в більшості випадків без звернення до суду. Якщо ми беремо, наприклад, випадки безпосередньо розгляду звернення, що саме відбувається, коли людина звертається до уповноваженого. По-перше, уповноважений може відкрити провадження. Це окремий механізм, визначений законодавством. У разі, якщо дійсно зі звернення встановлено факт порушення прав людини, відкривається відповідне провадження, і далі вже заходи, відповідні запити скеровуються, запрошуються посадові особи, і далі вже всі дії вживаються в рамках цього провадження. Крім того, людині може бути надане роз'яснення, що їй все ж таки в цій ситуації треба робити. Якщо це до суду, то тоді це має бути саме в судовому порядку вирішено її питання. Якщо це правоохоронні органи, то це до правоохоронних органів. І поряд з цим уповноважений, і ми так само можемо скерувати звернення за належністю, але контролювати хід його виконання, хід його розгляду. Тобто не тільки просто скерували за належністю і, умовно кажучи, забули про нього, а ще й ми вимагаємо інформувати про результат розгляду цього звернення і що було, які були заходи в житті, чи поновлено право людини, і на яких підставах фактично було вчинено ту чи іншу дію. Одна із категорій громадян, яким допомагаєте, це вимушені переселенці. Власне, від початку повномасштабної війни місто Запоріжжя і ті області, власне, нашого регіону, які знаходяться під контролем України, приймали вимушених переселенців. Чи є у вас звернення від саме цієї категорії громадян і які саме? Вже ж на сьогоднішній день в Запоріжжі, в Запорізькій області офіційно зареєстровано понад 230 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І безпосередньо звернення вже ж від цієї категорії заявників надходять. Їх дійсно велика кількість. А на регіональному рівні ми сконцентрували свою увагу на умовах проживання внутрішньопереміщених осіб в місцях тимчасового проживання. Наша головна мета – це фактично перевірити стан, забезпечити дотримання належних умов і відреагувати на випадки, коли місце проживання, місце тимчасового проживання, воно не відповідає, не забезпечує тим вимогам, визначеним законодавством. Скерувати відповідні звіти, відповідні рекомендації до обласної влади і вже як результат під час повторних моніторингових візитів ми бачимо стан виконання рекомендацій щодо того чи іншого гуртожитка чи шелтера, в якому проживають внутрішньопереміщені особи. Попри це, велика кількість звернень надходить, в принципі, з усіх питань, пов'язаних з дотриманням прав людей, постраждалих від збройної агресії. Так само випадки, коли порушується право на приватність в місцях тимчасового проживання, і ми можемо про це говорити, що вирішення такого питання, поновлення права саме на приватність, так само були випадки, коли ми відреагували, і за результатами було абсолютно вжито відповідних заходів і поновлено право людини на приватність час проживання в місті тимчасового проживання. Ще однією категорією громадян
власне, щодо якої ви можете здійснювати свої повноваження, це також захист прав дітей. В час повномасштабної війни, а саме на початку, можна було бачити, як люди масово евакуювалися, так, наприклад, відправляли дітей з рідними, хтось залишався, а хтось переправляв до інших областей, за кордон, наприклад, з дідусем, бабусею, тіткою, дядькою могли виїхати. Евакуювалися будинки сімейного типу. Якщо говоримо про нашу область, чи є до вас звернення саме по захисту прав дітей? Безперечно, ми відреагували на випадки в 5-й міській дитячій лікарні, в обласній дитячій лікарні. Це саме питання дотримання прав дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми звертаємо увагу, в першу чергу, на безпекові умови. Це питання ми маємо в будь-якому разі розглядати в комплексі повномасштабної агресії, збройної агресії. І саме внаслідок повномасштабної збройної агресії, наближеності обласного центру до лінії бойового зіткнення, ці проблеми і виникають. Це питання фактично подальшої евакуації дітей, які позбавлені батьківського піклування, дітей, які мають певний статус, до більш безпечних місць проживання. І залишатися в лікарнях вони не мають. І відповідно, однією з складових мети моніторингового візиту було і забезпечити належне реагування відповідальних органів за цю оперативну евакуацію, переміщення і забезпечення комплексного підходу до захисту прав дитини в принципі, якщо ми кажемо так, що в лікарнях вони не мали перебувати і не мають перебувати протягом того часу, який вони фактично були там. Результатом є те, що на сьогоднішній день більшість з цих дітей, вони переміщені в більш безпечні регіони і як наслідок ми бачимо, що це як один з показників того, що рекомендація виконана. А як щодо прав військовослужбовців, оскільки зараз під час повномасштабної війни так можуть бути зафіксовані або не зафіксовані якісь порушення, військовослужбовці можуть особисто звертатися, аби розглянули ту чи іншу ситуацію, або їхні рідні. Чи є у вас такі звернення? І якщо є, то якого саме характеру? От військовослужбовці можуть звертатися з якими проблемами? Дійсно, звернення від військовослужбовців, від родин військовослужбовців надходять. Це питання і грошового забезпечення, це питання і пенсійного забезпечення ветеранів. Це великий насправді обсяг роботи і обсяг звернень, які надходять. Але на практиці це знову таки може бути будь-яке питання піднято, будь-яке питання порушено, і вже за результатами ми надамо оцінку безпосередньо діям того чи іншого органу відповідального за дотримання права так само на пенсійне забезпечення чи дотримання права на інформацію. Якщо ми так кажемо, це питання отримання інформації від військових частин, від РТЦК, великий блок роботи, це звернення родин військовополонених, осіб зниклих, родин осіб зниклих за особливих обставин. Ви згадали зараз за право на інформацію, так, під час повномасштабної війни є ресурси, сервіси, які, наприклад, закриті, трохи обмежений доступ до певної категорії інформації, так, до певних видів інформації. Якщо людина, наприклад, не може знайти ту чи іншу інформацію, або її не отримує в певні визначені терміни, ну, оскільки вони можуть бути трохи змінені, затримки якісь, ось тут вона може звертатися, і яку допомогу можете надати саме по праву на інформацію? Існувала практика навіть відмов в доступі до публічної інформації з мотивів просто введення воєнного стану без конкретизації, без обґрунтувань, без визначення підстав, на яких відмовлено людині в доступі до інформації. І якщо ми говоримо про ефективність поновлення цих прав, ми ставимо собі саме на меті поновити право, забезпечити отримання людиною тієї інформації, яка її цікавить. Якщо ця інформація підпадає під категорію публічною, взагалі зовсім з цим немає жодних проблем. Чи отримати відповідь, чому її право на інформацію, чому інформація певно була обмежена в доступі. Знову таки, чи це з мотивів забезпечення національної безпеки, чи запобігання кримінальним правопорушенням, чи відповідно шкода від цієї інформації, вона значно перевищує користь від її розголошення. Але попри це, ми бачимо навіть випадки, коли обмежується інформація про використання бюджетних коштів, в чому, на мою особисту думку, не має бути, в принципі, жодних обмежень. І це є публічною інформацією, вона має бути відкритою, має бути оприлюдненою і надаватися на запити без проблем. Хоча, знову таки, з дотриманням тих викликів, тих умов, які створює повномасштабна збройна агресія.
А власне, якщо говоримо так, узагальнюючи, допомагаєте отримати інформацію чи пояснюєте алгоритм, як людині самостійно отримати? Безпосередньо ми вимагаємо від органу державної влади чи місцевого самоврядування надати таку інформацію людині. Тобто ми роз'яснюємо норми закону і вимагаємо, щоб людина було повторно чи повторно розглянуто запит її, чи відповідна інформація їй була надана і забезпечено фактично її право на інформацію. Як до вас можна звернутися? Чи за телефоном гарячої лінії, чи за допомогою електронної пошти, чи лише особисто прийти? Кожна людина може звернутися в той спосіб, який вона обере найбільш зручним для себе. Це може бути або електронне звернення на електронну пошту Офісу омбудсмена України, або на електронну пошту регіонального представництва. Це може бути скероване звичайний лист за адресою Офісу уповноваженого саме в місті Київ на адресу вулиці Інститутська, 21/8, або до регіонального представництва у Запорізькій області може людина як особисто звернутися, надати це звернення, чи так само скерувати його поштою за адресою вулиці Перемоги, 50.